Свято-Миколаївський монастир знаходиться на крайньому сході Буковини на хуторі Галиця, на південному березі Дністровського водосховища, 120 метрів над рівнем води. Зараз у монастирі мешкає 15 ченців і кілька послушників. Вони живуть у келіях, які облаштовані у скалах Дністровської кручі. У 1990-х археологи дослідили, життя в обителі та довкола неї вирувало вже у першому тисячолітті до нашої ери. У 9 столітті до нашої ери у цьому місці був культовий об'єкт. Віднайдені поганські амулети свідчать про існування капища. Апостол Андрій проповідував у землях Скіфії, у межах яких знаходилася і Буковина. Окремі джерела вказують, що у першому столітті населенню Прикарпаття та Подністров'я християнство проповідував апостол Павло. Остаточно християнство закріпилося на Буковині у часи рівноапостольного Володимира Великого, завдяки якому буковинські землі увійшли до складу Древньоруської держави. Перші монахи в місцевих печерах з'явилися в 11 столітті. Ось у цій печері жили перші монахи. Печера дуже давня, у ній добре збереглися сліди аскетичного побуту Божого угодника. Знаходиться на крутій височині і її зараз відвідують тільки туристи. Ченці часто стають гідами у монастирі і показують паломникам місця, де започатковувалось християнство на нашій землі. В первобытном виде своем, конечно, жить из-за кикелей, то в наши часы это невозможно. Да, тут могилка сохранилась. Монахи в руській державі наслідували ченців Зафону. Вони усамітнювалися задля молитви і відмовлялися від благ цивілізації, свідомо віддаючи себе випробуванням світу. Особливо під час посту молитва тут не припинялася. Кажуть, ченці у цей час видряпували на каміннях хрестики. То вони знаходили себе в такій ущелі, удалялися від людей, від міра, від мирських забот. І вручну робили себе Видите, в столе вот такое, как говорится, жилище, и выкапывали себе могилу. А могила для чего? Для чего это? Могила это как бы старались, ну, размышлять, созерцать тот факт, что мы когда-то умрем, понимаете? Неймовірну історію з життя монастиря переповідають вже 200 років. В архіві також знайдені деякі підтвердження. Від початку монастир був освячений на честь великомученика Георгія Переможця. Проте в ніч на 9 травня 1820 року троє рибалок на Дністрі побачили у небі над колишньою обителю вогняний хрест. А все навколо світилося маленькими зірочками. Немов вогниками від багатьох свічок. Чудо тривало близько години, опісля чого все припинилося. На ранок у місцевій Непоротовській церкві було досить людно. Після розповіді рибалок було прийнято рішення здійснити хресний хід до печерної церкви, який став щорічною традицією. Люди тягнуться до монастиря, щоб відчути силу віри, приклонитися древній святині і помолитися у храмі монастиря. Они не удалялись от жизни, они, можно сказать, что более углублялись в жизнь, то есть старались понять вот смысл нашего бытия, что откуда мы пришли и куда направляемся. И вот эта келья, вот она хоть и пустая, тут особо ничего нету, но она говорит очень о многом. Вот если можете там посмотреть, от много коленопреклонений, вот от поклонов, там образовались ниши такие, видите? Вот. Ниша, вот можно сказать, и тут, и вот там тоже, свидетельствует о том, что тут был молитвенный подвиг, тут было стояние, тут был плач, тут было рыдание. И было рыдание и плач не только о своих грехах, но о грехах всего мира. Непрестанно молитесь. И вот монахи по этому образу так и творили вот молитву.
И эта молитва не просто за себя, это молитва за своего Адама. То есть она всеобъемлющая за всех людей и за тех, которые жили когда-то, за тех, которые живут, и за тех, которые будут жить. Вот как старец Иоанн говорит, что «Господи, просвети все языцы, вразуми их, всех язычников, чтобы они познали Твою любовь, чтобы они познали, что Ты распялся и за хороших, и за плохих». Найсумніші часи братії Галицького скита були у роки комуністичного атеїзму. Старожили переповідають, в один із ранків 1944 року більшість насельників у спідніх білих сорочках вивели на берег Дністера і розстріляли. З 1948-го монастир повністю занепав. З початком становлення незалежної України монастир знову заселили ченці. Наш гід Чернець Олександр подробиць свого життя не розповідає, але каже, що покинув гріховний світ, у якому раніше жив, і тепер його дім тут. Осознав безвихідності цієї життя, що все кінчається смертю, і наша плоть тлінна, ніхто нам не може допомогти, тільки Христос. І ви умрете, і я умру, всі умрут, тільки один Христос. Христос воскрес, і Він доказав це. Я довіряю Христу і вірю Йому, що Він... Придет время, и меня воскреснет. Я верю, что моя душа, что у меня есть душа, что моя душа бессмертна. Я знаю, что будет страшный суд, что есть ад, что есть рай, есть небесные обители, где живут ангелы. Вот. Поэтому я стал мир. Монастир – це, мабуть, єдине місце, де про політику майже не говорять, але за мир в Україні моляться. Телевизора у меня в келье нету, конечно, но слышал. Мы тоже не живем, конечно. Хоть и в лесу живем, но... Это правда, вы же молитесь за мэр в Украине? Иди. Наприкінці травня, в день престольного празника монастиря, сюди з'їдуться сотні паломників. Традиція проведення хресного ходу має багато років, а монастир у Непоротові стає одним із визначних духовних місць Буковини.